Вже треба було сотням наших людей загинути в муках, щоб деякі лідери Європи нарешті зрозуміли, що російська держава заслуговує на максимально жорсткий тиск. Це розриває серце кожному українцю. Це розриває мені серце, бо тільки зараз ми чуємо від усіх світових лідерів заяви, які мали бути звучати давно, коли все було вже абсолютно зрозуміло. Ми знаємо, що вони збираються робити на Донбасі. Знаємо, що вони збираються робити біля Харкова, в деяких інших районах держави. Росія концентрує там значну кількість військових і техніки. І ця активність доводить, що застосованих проти Росії санкцій замало. Буде більше. Якщо керівництво Росії не почне реально шукати миру, реально домовлятися про мир, то вони заведуть свою державу у найгірший стан за останні 50 років.